Яна Приступа, асистентка кафедри дошкільної освіти Криворізького педуніверситету, експертка Національної агенції із забезпечення якості вищої освіти. Як асоційована членкиня Ради молодих учених при Міністерстві освіти і науки, вона є активним учасником конкурсу «Молодий вчений року». Цьогоріч – номінації «Науковий фейсбук-блогер». Це можливість науковця ознайомити зі своїми доробками, зі своїм внеском в науку України, можливість репрезентувати ту діяльність, яку ти робиш. Це дуже важливо наразі і дає таку більш ширшу аудиторію можливість залучити, тому що в умовах діджиталізації соцмережі дуже важливі. Сучасний викладач має бути і дослідником, і науковцем. Як ним стати? Своїм досвідом з найкращими студентами та молодими колегами діляться старші викладачі педуніверситету. Передача у спадок традицій і знань університетській раді молодих учених є важливою, зазначає ректор Ярослав Шрамко. Всіляко підтримуємо наших молодих науковців, зокрема Яна В'ячеславовна, вона успішно захистила дисертацію доктора філософії в галузі освітніх педагогічних наук. Зараз вона долучена у нас до, як викладач кафедри дошкільної спеціальної освіти з точки зору викладання профільних біологічних дисциплін. Також вона дуже активна з точки зору участі в роботі Національного агентства забезпечення якості вищої освіти, де вона була експертом під час навчання в аспірантурі і брала участь в акредитаціях різних освітніх програм в всій Україні. До 15 квітня включно триватиме другий етап конкурсу «Молодий учений року». Це публічне голосування за кандидатів. Підтримати Яну зможе кожен, зайшовши на офіційну сторінку конкурсу. Тетяна Васильєва, Олександр Домашов. Цей день.